Дня Святого Валентина пісні виключно про любов. Гурти «Літай», «Скрябін», «Юркеш» і «Друга ріка» у найромантичніший вечір року відіграли найбільш ліричні композиції з власного репертуару. 14 лютого, я вважаю, прекрасне свято, яке прожилось, тому що любов – то є основа всього. Зі сцени прозвучало чимало новинок, випущених спеціально до свята. Над чимось артисти працювали самі, щось записували дуетом, а деякі матеріали навіть в українських класиків позичали. Я приготував аж 3 нових пісні, і 2 з них – це дуети. Це пісня «Цей день», вона якраз вчора вийшла по радіо, вона з Юркешем. Хтось не розуміє, чого? По-друге, вони заспівали пісню «Ми вільні», яка в нас вийде після цієї пісні. Ще заспівали дует з діджеєм Чичановським, з Івана Франківська. Спеціально він сьогодні приїхав. І ми заспівали пісню, яка називається «Серце козака». Вона теж про любов. І ще й на слова Шевченка. Не могло у такий день обійтись і без освічень. Одразу кілька фанів отримали змогу привселюдно зізнатися у коханні своїй половинці просто зі сцени. Відбувалися освідчення під акомпанемент справжніх зірок. Ми відгукнулися, коли один хлопець запропонував нам розділити його свято. Він хотів освідчитися своїй дівчині під нашу пісню. Якщо два серця сьогодні об'єдналися, то ми вже щасливі. Цікаво, що особливо готуватися до романтичного концерту гуртам не довелось. Практично увесь їхній репертуар і без цього складається із композицій про кохання. Дуже позитивний концерт, і саме Скрябін вибрав всі пісні про любов, а їх з Кузьмою дуже багато. Кожна пісня «Другої ріки» є про любов. Хіба можна про щось інше писати? І писати обіцяють багато. Впродовж цього року гурт «Скрябін» спільно з Юркешем планують випустити нову платівку. «Друга ріка» уже працює над підкоренням нової вершини після вдалого альбому «Піраміда». А фани команди «Літай» зовсім скоро зможуть переглянути відеоверсію їхнього акустичного концерту.